Такою ще 29 років тому була Прип'ять. Уквітчена посмішками, теплом та сонцем. До наймасштабнішої катастрофи людства. Тишина, не видно людей. Дивися, як гибнуть наші села, міста. Це найстрашніше, що й досі не може забути Леонід Мартинков. Чоловік поїхав ліквідовувати наслідки аварії на ЧАЕС у жовтні. Вся 30-кілометрова зона Київської, Житомирської областей, область ця мені входила в мою, як то говориться, щоденну практику. Я повинен виїжджати кожен день. А от Микола Бублясь поїхав у зону відчуження майже одразу після вибуху. Вже у травні чоловіка відправили у Чорнобиль водієм. Згадує, тоді ніхто ще нічого не знав, не боявся. Просто виконував свій обов'язок. Тисячі таких, як він, тієї чорної весни 1986 року рятували світ від наслідків найбільшої техногенної катастрофи. Ми їхали повністю з Іванкова в Чорнобиль. Там машини розливали пленку по краю дороги, і траву потім скатували в рулони і вивозили. Пожарники їхали, тільки обмивали дома, дезінфекцію робили повністю домів. Це все пожарників дуже багато було. Сапіори були теж саме, вони дезінфекцію робили. Не думалося ні про наслідки для власного здоров'я, ні про страх, ні про захист. Такої в нас защити не було, тільки марили повадки такі, як у врачей. І все. Отака, що в нас така от защита вся була. Все повністю. Так ніхто нічого не знав. У боротьбі з мирним атомом своє життя віддали десятки тисяч людей. Ще стільки ж отримали непоправний удар по здоров'ю. Страждала вся батьківщина, Європа, а може, і постраждав би весь світ. Якщо б ще повторився один зрив, зірвався ж третій блок. І тоді вже були б наслідки непредсказуємі. Хоча ці наслідки теж вже ми бачимо, до сих пор вони ще не ліквідовані і навряд їх ліквідують. Напередодні 29-ї річниці Чорнобильської трагедії в обласному центрі вшанували подвиг ліквідаторів катастрофи. Покласти квіти до підніжжя пам'ятника ліквідаторам Чорнобильської аварії прийшли учасники тих подій, прості хмельничани та керівництво області. Сьогодні кожен зміг ще раз задуматися над минулим, аби не допустити подібного у майбутньому.